Мої вітання. Середину робочого тижня пройдено. Вона позначилась знаковими подіями як для Вінниці, так і всієї країни. Тож про все по порядку далі. Надія вільна. Савченко повернулась на Україну. Справа про розстріли на Майдані може затягнути ще на півроку. Пироговка відсвяткує своє століття з працюючим хірургічним комплексом. Надія Савченко в Україні. Сьогодні літак з мужньою льотчицею на борту приземлився у Києві. У Борисполі її зустрічали рідні, журналісти, політики та атовці. За попередньою інформацією, вона мала прибути до столиці о 14:40. Проте приліт колишньої кремлівської бранки зафільмувати пресі не вдалося. Майже о 15:00 на сторінці президента у Фейсбук з'явилось повідомлення. Президентський літак з героєм України Надією Савченко приземлився. Вітаємо Надію на рідній землі. Першими словами льотчиці стало вибачення перед рідними тих українських захисників, які не повернулись з буремного сходу, і тих, хто досі залишається в кремлівських буцегарнях. А у справі розстрілів на Майдані стався несподіваний поворот. Після понад року тяганини присяжні повним складом відмовилися продовжувати свою роботу на суді. Що стало причиною і які наслідки може мати їхня відмова у наступному матеріалі. У руках судді 5 заяв від присяжних. Просять про самовідвід. Не влаштовує оплата та обсяги роботи. За кожен день держава має давати їм 70 гривень. Після оподаткування виходить трохи більше 40. А через бюрократію один із присяжних і цього не отримав. Але терпіли, жодного засідання не зірвали і зрештою захотіли піти. Майже кожен день сюди на роботу. Тобто на день начальника тримати не буде. Розумієте, на роботі. Мені треба платити за квартиру і просто вже всі родичі наді мною сміються, що ти туди ходиш. Присяжні мали приходити до суду тричі на місяць, а вийшло стільки ж, але на тиждень. Працювати фактично безоплатно люди не готові. Обвинувачення відпускати присяжних не хоче, немає законних підстав. Але водночас вони підняли об'єктивну проблематику і, звісно, ми сподіваємося, що вона буде вирішена, бо, повторююсь, по своїй суті її невирішеність призводить до неможливості здійснення правосуддя. Заміна присяжних затягне справу на додаткових півроку. Це прогноз прокурорів. Адвокати ж екс-беркутівців не проти. Ці присяжні їм не подобаються. Об'єктивним, на мій погляд, було б обрати новий склад присяжних на нових умовах, запропонованих державою, в тому числі у питанні інтенсивності слухання справи, завантаженості і в тому числі у питанні матеріального забезпечення. Що робити із присяжними, суд вирішив подумати до п'ятниці. Адже оплата їхньої праці не в компетенції Феміди. Процес же може завмерти, а судді вже готувались слухати перших свідків подій на Майдані. Наприклад, Віктора Януковича. Він свідчитиме віддалено, та все ж доведеться розповісти суду і всій Україні, де саме в Росії він заховався. Оксана Светенко, новини, телеканал «Віта». Вже найближчим часом в історико-меморіальному комплексі пам'яті жертв фашизму у Стрижавці відкриють музейний павільйон. Експозиція розповідає про історію окупації області, злочини фашистів, а також спротив населення. Приміщення розділене на дві зони – чорну і білу, що символізує війну та мир. А на території колишньої ставки «Вервольф» встановили інформаційні стенди. Вони пояснюють відвідувачам роль подільського бункера Гітлера в період Другої світової. Першими, хто оглянув фотоархіви та експонати – ще до відкриття музею стали міський голова Сергій Моргунов та журналісти. Цей комплекс невеликий, він передбачений був для того, щоб там розмістити ті експонати, які нам дарують. Тобто експозиції змінюються. Там, наприклад, рік – одні експонати, інший рік – другі експонати. Наш умілий план об'єднання територіальних громад, який в області погодили минулого року, сьогодні допомагає розбудовувати її сферу охорони здоров'я. Так вважає голова Вінницької облдержадміністрації Валерій Коровій. Завдяки проекту розблокували надходження з Фонду регіонального розвитку. Цьогоріч рішенням Кабміну. Вінниччині виділять 140 мільйонів гривень. В пріоритеті по витратах – онкодиспансер і лікарня імені Пирогова. В диспансері збудують спеціальний захисний бункер і придбають нове обладнання для процедури опромінювання хворих. А в обласній лікарні, яка цьогоріч відсвяткує своє століття, планують нарешті ввести в дію сумнозвісний довгобуд, в першу чергу, хірургічного корпусу. Так, ми не закупимо обладнання, тому що це треба півмільярда. Але ми зараз акумулюємо 40 мільйонів для того, щоб виконати будівельні роботи. І хоча б, власне, з тим багажом обладнання, яке є, перевезти туди травматологію, хірургію, пульмонологію, для того, щоб
людям надавали якісні послуги. От тільки Дюймовичці з Вінниччини професійність наших лікарів не допоможе. Ангеліна Колісник в 7 років має зріст 81 сантиметр. Дівчинка майже в половину нижче за своїх однолітків. Лікарі поставили їй діагноз – синдром Ларона, тобто карликовість. Але найстрашніше те, що ліки від цієї недуги в Україні не зареєстровані та й коштують захмарно. Лише для початку лікування маленькій Ангелінці потрібно 70 тисяч гривень. Подробиці далі. Семирічна Ангелінка через маленький зріст незмінно сидить на першій парті. Аби змогла вибратись на стілець, батько змайстрував їй спеціальні сходинки. В іншому дівчинка нічим не відрізняється від однолітків і навіть випереджає в навчанні. Найкраще пише в класі, одна з найкращих вчиться, декламує вірші дуже гарно. Віддати дівчинку до школи, а не переводити на дистанційне навчання, батьків вмовила саме вчителька. За майже 25 років роботи у Наталі Пурдик вперше така учениця-дюймовочка. Вона вдвічі нижча за однокласників, однак це не заважає їм дружити. Ми із нею гралися ще в дочки матері, коли зробили всі уроки. Вона завжди може бути або мамою, або дитиною. Ми дуже хороші друзі. Ангеліна наймолодша в родині. Старшому брату 11 років. І він нормального зросту. Своїй маленькій сестричці залюбки допомагає з уроками. Сон усіх. Нас знайшов спати всім охота. Давайте. Всі поснули. Час прийшов. Світом де дрімоти. Синдром Ларона у дівчинки лікарі діагностували в 2 роки. Пояснили – це карликовість. На всю країну у нас, якщо я не помиляюсь, біля 3 дітей з таким даним діагнозом. На жаль, в нашій країні не зареєстрований препарат, а саме інсуліноподібний фактор росту 1, який потрібен для лікування цього захворювання. Шанс наздогнати своїх однолітків у Ангеліни є, але для цього потрібні щоденні ін'єкції. Тривалість лікування, допоки їй не виповниться 20 років. От тільки добова доза препарату коштує майже 900 євро. Він розблоковує рецептори її. Просто її рецептори не сприймають гормон росту, той, що в неї є в організмі, її свій. А він має розблокувати, і ми маємо прости. Батьки рішучі, готують лист до Міністерства охорони здоров'я і готові благати навіть президента про реєстрацію препарату в Україні. А поки найсильнішою в родині виявляється сама дюймовочка. Вона впевнена, що виросте. Ірина Дідух, новини, телеканал Віта. Спалили бус волонтера, поліція шукає зловмисників. Чайний сервіз з макаронів і трактор на Європейській площі. Дива креативу учнів профтехучилищ. Власну техніку написання картин винайшов 4-річний Ілля Полтавець. Надзвичайними ситуаціями позначається цей тиждень у Вінниці. От і вчора невідомі спалили бус волонтера. Момент підпалу авто знаходилося поруч із будинком чоловіка. Пощастило, що вогонь помітили сусіди і полум'я не поширилось на житло. Машина згоріла вщент. Бусом волонтер возив допомогу в зону АТО. Автівку придбав у кредит та встиг виплатити лише половину. Поліція з'ясовує обставини та осіб, причетних до підпалу. Зловмиснику загрожує до 10 років ув'язнення. І правоохоронці, і волонтери певні, машину підпалили навмисне. Помогал ребятам, как говорится. Чем было раньше, вы же знаете, раньше было с формой плохо, с ботинками, с питанием. 22 раза съездил я туда. Потом призвали в армию. Сразу же пошел служить в погранвойска. Не раз попадали под обстрел с товарищами. Ничего, проходили мимо. Вот это, что мне обидно, что именно столько она прошла. Мы стверджуємо, що це підпал, бо на момент огляду автомобіля відсутня була акумуляторна батарея. Зайнятися автомобіль самовільно не міг. На версії теж, що може бути пов'язано з його професійною діяльністю, також розглядається. Маленьким відпочивальникам, які знаходяться на оздоровленні у Вінницькому кардіореуматологічному санаторії, поліцейські кінологи показали, як працюють їхні собаки, наздоганяючи злочинця, а фахівці вибухотехніки розповіли про правила поводження з небезпечними знахідками, такими як гранати та шашки. Одними розповідями зустріч не обмежилась. Діти випробовували здібності пошукового собаки. Познімали взуття, а пес знайшов саме ту пару, яка, за легендою, загубилась. Лорд приймав участь в антитерористичній операції 2 рази на Сході. Зустрічає перших осіб держави, які приїжджають до міста Вінниці і області. Ну, всієї області залучається на всякі паради в місті Києві, в Україні, де відбуваються великі скупчення людей. Нас залучають туди нести службу
по вибухобезпеці. Минулорічна девальвація гривні пройшла катком по сірому ринку зайнятості. Такого висновку дійшли у провінції Вінницької державної адміністрації. За їхньою статистикою, сьогодні в області проживає 780 тисяч працездатних людей. Лише 30 тисяч з них офіційно не мають роботи, а 200 тисяч – то приховане безробіття чи навпаки – тіньова зайнятість. Тобто люди не сплачують податки, в тому числі і до пенсійного фонду, отримуючи винагороди в конвертах. Цей фактор впливає на загальний показник середнього рівня заробітної плати в області. Попри поступове зростання економіки Вінниччини, він залишається одним з найнижчих в країні. Майже 6,5 мільйонів гривень планує виділити міська рада на харчування школярів до кінця цього року. Про це повідомив директор департаменту освіти Володимир Буняк. Дітей забезпечать гарячими обідами з розрахунку 5 гривень на день. У місті, скоріш за все, відмовляться від перших страв, які у 80% ігноруються дітьми. Для урізноманітнення шкільного меню в умовах зростання рівня інфляції батькам запропонують доплачувати певну суму. Після вивчення досвіду організації харчування у Польщі плануються зміни і логістики доставки їжі до закладів. Також у вінницьких школах продовжують замінювати кухонне обладнання. Не засмічувати довкілля, а здавати ртутні лампи закликають вінничан. Місто долучилось до загальноукраїнського проєкту по збору ламп, які містять ртуть. З 27 по 29 травня їх можна буде здати у гіпермаркеті «Епіцентр». Крім пунктів збору, буде розгорнута інформаційна кампанія по вибору екологічно чистих джерел світла. Одна людина може здати не більше 5 люмінесцентних ламп. Після цього їх відправлять на утилізацію. Це допоможе зберегти довкілля, яке останнім часом потерпає від звалищ ртутних ламп. У Вінниці вже оновили 3D-клумби – черепаху, автомобіль та крокодила. Лише на озеленення макету німецького «Опеля» зеленбудівці витратили 15 тисяч квітів альтернатери. Саджають на клумбах ті рослини, які довго залишаються зеленими, і їх зручно підстригати. Щороку, коли настає сприятлива погода, композиції оновлюють. Адже це місця, де вінничани та їхні гості полюбляють фотографуватись. Єдине, про що просять комунальники – не руйнувати композиції. На Європейській площі «Просто небо» студенти клали плитку, робили зачіски, готували страви, в'язали, дефілювали та їздили на тракторі. Так, у Вінниці стартував 4-й регіональний фестиваль-виставка технічної творчості учнів професійно-технічних навчальних закладів області. На нього приїхали 1500 учнів та викладачів. Їстівні орхідеї, чайний сервіз з макаронів та кавани з пряжі – усе це роботи учнів вищих професійно-технічних закладів. На площі перед вежею розмістилися намети, де вони демонструють свої вироби. Василь Діченко показує, як працює макет комбайну для збору урожаю. Зробив я, зацікавити воно може тим, даний макет їздить на пределах немаленьких скоростях. Працює мотовило, працює повністю вся функціональна жатка. На фестиваль «Творча молодь Вінниччини» з'їхались 1500 учасників. Кажуть, у такий спосіб демонструють майбутнім абітурієнтам принади професій. Це важливо для мене тим, що люди бачать це захоплення і в них є можливість теж цим зайнятися. Одні демонструють свою майстерність у нанотехніці, інші вправляються у виготовленні десертів. А от Віктор Кравчук з Сміляка демонструє вміння класти плитку. Ось, спочатку на мене майстри сварилися, але дали мені трохи можливості, трохи показали, розказали. І після того я став ще швидше викладати. Так і в мене виходить. Мрія в мене завжди була построїти власний будинок, щоб був по-своєму такому, як я забажаю, в кольорах. Не відстають від своїх вихованців і викладачі. Для учнів, які навчаються на професійних водіїв в Браїловському ліцеї, розробили комп'ютеризований автотренажер. Він дозволяє віртуально поганяти за кермом. Для цього використали панель від «Опеля», комп'ютер та монітор. Діти навчаються на шоферів. Значить, початково вони проходять 15 годин, вони проходять на автотренажері. Учень наїжджає на якусь перешкоду чи там неправильно виконує правила дорожнього руху, він повідомляє, що ви там порушили. І швидкість. Цьогоріч фестиваль у Вінниці проходить вчетверте. Викладачі кажуть, такі заходи потрібно проводити якомога частіше, адже з кожним роком кількість бажаючих вступити до профтехучилищ зменшується. Це все творчість, розвиток творчих здібностей дітей, обдарованості їхній розвиток. Вони спілкуються з іншими людьми, з іншими
учнями з інших училищ. Це все це розвиток і якась частинка до обраної професії. Ірина Курш, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». Не дитячі картини вінницької дитини. Маленький вінничанин Ілля Полтавець вигадав свою методику малювання. Чотирирічний художник малює фарбами без пензлів. Мальовничі пейзажі, сімейні портрети та мультяшні герої. Три десятки робіт експонували на його персональній виставці в регіональному центрі сучасного мистецтва «Артшик». Картини бачила Ірина Корж. Чотирирічний Ілля Полтавець винайшов власну техніку малювання. Вже кілька місяців хлопчик створює картини фарбами, не використовуючи пензлик. До експерименту його підштовхнуло тривале спостереження за вуличним художником. Він довго за ним спостерігав теж вирішив так спробувати. Практично одразу за ним повторював. Приходили додому, і він одразу повторював ту картину, яку бачив. От, і приніс зараз в свій клас художній. І тепер всі сміються, кажуть, ми сьогодні малювали по техніці Ілюші. Вже у півтора роки Ілля здивував близьких намальованим обличчям людини. Тоді вперше заговорили про його спадковий талант художника. Прадід хлопчини Михайло вирізнявся такими здібностями. Сьогодні в родині колекції з півсотні Ілюшиних картин. Мультяшні левенята, квіти, папушки, що цілуються. Це найостання робота. Я вважаю, це взагалі шедевр просто. Ребенок бредив цими попугаями. От у них дві тижні винашував цю ідею. Він мені говорив, що він хоче це нарисувати. От він садиться і... Я не знаю, воно як-то само у нього все виходить. За майже два роки в художньому гуртку Ілля спробував різні жанри і техніки. Натюрморт, пейзаж, портрет. Його наставниця каже, хлопчик не за віком вдало моделює композицію і підбирає кольори. Хоча й наймолодший з учнів студії «Палітра». Не то, що відрізняються, вони совершенно не похожі. Він ніколи не рисує так, як я йому говорю. Він завжди рисує по-своєму. Да, ми зробили, допустим, от ми рисуємо грибочки. Дітки, ми сьогодні всі будемо рисувати грибну тематику. Хто які грибочки любить? Ну, стоїть одному дитину сказати, я люблю мухоморчик, так всі будуть рисувати мухоморчик. У всіх однаковий мухоморчик. У Ілюші він обов'язково, якийсь другий, тому що там внизу ще є маленький. Більшість робіт юного художника стали експозицією його першої персональної виставки. Чи не кожен з відвідувачів знайшов серед них ту, що припала до душі? Цвітанок життя. Хорошие акварельные работы. Вот они легкие, они где-то вот импрессионизм такой вот. Ребенок творческий, поэтому он находит самовыражение в цвете. Організатори виставки кажуть, подібних експозицій у місті ще не було. Провести її запропонували мамі після того, як побачили картини. Неймовірно побачити, що чотирирічний хлопчик так вдало використовує колір. Ірина Курш, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Цією інформацією ми завершуємо випуск. Гарного вам настрою та лише позитивних емоцій. Ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. 25 травня у Вінниці мінлива хмарність, вночі місцями дощ, вдень з грозами та градом. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 8, плюс 13. Вдень 20-25 з позначкою плюс.